Жив та працював у Німеччині, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся на рідну Волинь. У боротьбі за свободу України загинув Юрій Юхимюк з села Гірка Полонка. З полеглим захисником прощалися у неділю 21 травня. Про нього завжди залишиться світла, гарна пам'ять. І пам'яті цієї не буде кінця. Це людина двоє генерацій, це людина цвіт української нації. Юрію Юхимюку було лише 25 років. У чоловіка залишилися батьки, рідна сестра і кохана дівчина. Попрощатися з героєм прийшли родичі, друзі, побратими та односельчани. Мені здавалося, що я звикший до, що мене не задіває зазвичай смерті. Юхим, я завжди дивувався, як в ньому суміщаються такі риси характеру, поведінці, усьому. Юрій не мав армійського та бойового досвіду, але прагнув захищати рідну землю від окупантів у зоні бойових дій. У серпні йому вдалося потрапити на фронт. Він був навідником гармати батальйону «Вовки да Вінчі». Побратими кажуть, що із смертю Юхима, саме так його називали у війську, їхній підрозділ поніс непоправні втрати. Дуже довго навчався і вже зовсім пізніше став одним з наймайстерніших навідників артилерії, що, власне, дуже дивувало, адже людина без військової освіти, але дуже швидко опанувала фах. Це була його риса, він завжди робив ті справи, за які брався на совість, і у роботі, і у навчанні. І, власне кажучи, на війні це сталося також. Він опанував свій фах досконало. На жаль, життя справжнього патріота України обірвалося 17 травня під час бойових дій у місті Часів'яр на Донеччині. Поховали захисника на місцевому цвинтарі у рідному селі. Ми висловлюємо щирі співчуття родині, близьким та побратимам героя. Марія Вавренюк, Тарас Гендес, 12 канал.